Альфа-банк, геть з України! Альфа-банк, геть з України! З самого ранку два десятки громадян, які мають валютні кредити, заблокували вхід до Альфа-банку. До таких кроків їх змусило небажання банкірів йти на поступки у вирішенні їх проблеми. Альфа-банк кричить: «Ребята, ми вам поможемо. Ми вас все відберемо. Ключі на стол». Таким чином люди прагнуть привернути увагу банкірів та влади до проблеми, адже самостійно зводити кінці з кінцями не під силу. У 2008 році 48 400, а дала 53 і ще майже 30 тисяч повинна. Я вже заплатила всю суму, яку я взяла, плюс 40 тисяч доларів, відсотків. Люди заблокували вхід до установи, нікого не впускали та не випускали. Банкіри, у свою чергу, теж замкнулись. Надати коментарі адміністрація цього відділення нам, журналістам, не хоче. Двері закрили, люди ходять, але ніхто не виходить. Телефоном адміністрація банку повідомила, що коментарі нададуть лише на письмовий запит. За півгодини мітингувальники почали розходитись, підписавши та відправивши поштою лист адміністрації банку. Економісти ж вважають, що така ситуація виникла не лише через кризу. Кредит, який береться у валюті, це подвійний ризик. В країні, де переважна більшість операцій обертається в іншій, в національній валюті, вона додатково несе ще валютні ризики, від яких вона не страхувалась. Відповідь на питання, чому кредити брали у валюті, у всіх людей однакова. Тоді так мені запропонували, сказали, що... Потому що гривні тоді не давали мені. Не давали в гривнах. Вони говорили, що велика ставка, а в ітогі була 24-27 різні були проценти, але вони не давали, були тільки доларові кредити. Відсоток доларових був набагато нижчий, ніж гривневий. Ніхто не заставляв людей ставити підпис під кредитною угодою. Це є їх виключно добровільна воля. І вони, поставивши свій підпис, погодились з тими умовами, на яких вони кредитувалися. Економіст вважає, що відповідальність за вирішення проблеми мають розподілити і позичальники, і банки. І застерігає від ідеї списання боргів. Прецедент прощання боргів, він є поганим прикладом для наступних людей, що можна взяти в борг і не повернути. Сьогодні такі акції відбулись у всіх областях країни біля відділень Альфа-банку. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько та Леонід Придаченко. Телеканал СК1.